авторської школи «Гузика» 17:30. Перед початком шкільного балу ще півгодини або лише. Останні 30 хвилин на прощання зі стінами рідної школи. Спільні фото для інстаграму, фінальні штрихи в образі. Всі в передчутті вечора. Поряд наставники, вчителі. Кажуть, на серці відчувають біль прощання. Частичка моєго, і воно від мене уходить. И вот как дальше сложится жизнь, насколько, не смогу, смогу им помочь. Вот мне все время хочется им помогать. Вот, поэтому мне очень больно. Каждый выпуск – это рана. Тим часом біля Палацу культури зачекались на випускників їх близькі та друзі. Хвилини очікування позаду. Ось вони – зірки цього вечора. Фінальні репетиції за лаштунками – завіса. Час шкільного балу 2018 настав. Світ чекає. Випускного молодь готувалася ґрунтовно, особливо переймалися дівчата. Багато хто почав продумувати свій образ задовго до шкільного балу, обираючи сукні ще восени. Визначитися з нарядом – не єдина задача. За словами випускниць, архіважливим є вдало підібрати макіяж, зачіску та аксесуари. Адже образ має бути повноцінним. Образ був спланірований задовго до випускного. Така леді із 90-х, Америка. Любой стиль, красная дорожка. Денег, насчет денег, ну это папы, этим должны заниматься папы, поэтому я насчет этого ничего не могу сказать. Ну, конечно же, все было очень длительно, вот просто 7 месяцев упорного труда, упорного поиска нужного платья. Все-таки я его нашла, я влюбилась, и вот я стою королева. Хлопці, в свою чергу, демонстрували мужність і особливий дорослий шик. Замість шкільної форми – тепер діловий костюм і краватка. Основою шкільного балу, як і годиться, став вальс. Його випускники виконували не одні, а з батьками та вчителями. Та для когось мати і вчитель в одній особі. Вдвойні переживаєш, тому що кожен рік переживаєш як учитель, а тут ще випускається твій син. Тому це дуже волнительно, дуже тривожно, відповідально. Ответственности больше. Вот. Ну, я думаю, мы не подкачали. Все у нас будет хорошо. У вас один сын? Да, у меня один сын. Он еще единственный, самый любимый, самый дорогой. И тебе тяжело было? Вот мама у тебя учитель. Ну, можно больше? Мне легче, наверное, было. Мама постоянно мне помогала. Это очень большая поддержка была в школе. Я ей просто бесконечно благодарен, потому что она постоянно меня ставила на правильный путь. И я не знаю, что бы я делал, если бы не мама. Ще ніби вчора боязні першокласники, тепер впевнені та наполегливі особистості, які чітко знають, що хочуть від життя. На головній сцені міста вже дорослі діти, вражають талантами та приковують погляди залу. Та найбажаніші очі – батьківські. Обмін побажаннями та настановами між випускниками та вчителями, вручення заповітних атестатів. 3 години вечора, як одна мить, за лаштунками – зворушливі обійми з найріднішими. Я на самом деле начала готовиться уже ближе после того, как закончила сдавать зачеты в нашей 3-й школе. И когда я понимала, что все у меня в принципе хорошо, я готова к ЗНО более-менее, я могу покупать платье, я уверена в том, что у меня будет выпускной, и я пойду на него. И выбирала я его недолго, если честно. Были, конечно, там кое-какие детали, но все равно это было как-то, ну, спонтанно. Я увидела и захотела. Я и сейчас нервничаю, почему? Потому что в этот день нельзя не нервничать. Я думаю, это каждый понимает, папа, у которого есть дочь, которая взрослая дочь, которая уже вступает в жизнь. Я сегодня проснулся, наверное, в 6 утра уже, и вот у меня только мысли крутились про сегодняшний вечер. Потому что я так понимал, что я что-то скажу, вот, и как-то хотелось как-то и сдержать эмоции, потому что их тоже много сегодня, безусловно. Я на это обратил внимание, что она красивая еще в 2002 году, когда она появилась на свет. А сегодня она молодая и красивая девушка. Сегодня много прекрасных выпускниц, тоже замечательных и красивых. Я думаю, что у всех есть тоже папы, которые за них боятся, переживают. Это нормально.
цьогоріч в авторській школі «Гузика» 74 випускника. Попереду у кожного свій шлях. Хтось вже визначився і точно знає, чому присвятити себе. Деякі в пошуку, але впевнено готові зробити крок в нове життя, яке обіцяє бути не менш цікавим, ніж шкільне.